Друге, економічний фактор, про який я казав, що дуже дорого робити ракети, робити танки, які просто розходяться вам за пів секунди. То ми побачимо іншу війну. А інша війна – це якраз та війна, яка зараз тестується в Україні. Можете це записати. Це війна на виснаження. Ось нова війна. Коли роботи шурують по небу, вибивають всю енергетику. Потім ракети дорогі летять спеціально по школам, по університетам, по лікарням, для того, щоб люди боялися. Потім в Верховній Раді вскривається декілька консервів і кажуть, все пропало, нікого не слухаємо. А потім отам в кінці, потім ще з'являється тік-ток, якому кажуть, що військові всі комісари, всі хабарники треба. Зупинилася мобілізація повністю, з'явилася вместо мобілізації бусифікація.